Це могли бути сукні і простирадла, та нині все ріжеться на дрібні шматки. Перша розкроює, друга підшиває, третя вивертає та пресує, четверта пришиває резинки. В Боброву уже кілька днів селянки працюють конвеєром. Різного сорту, бачите, цвіта, які є у нас, які хочете, і сердечком, от, бачите, маленьким заказують. Вот такие масочки, вот для маленьких. Для мальчиков это для девочек, а для мальчиков черных, чтобы у папы и у сыночка были одинаковые. Мы пришли к этому решению дня 4 назад, когда мы пришли в аптеку, и в аптеке не оказалось ни одной маски. Перші пов'язки, два шари тканини, бавовна і бязь минулого тижня жінки шили для себе. Односельцям пропонують за собівартістю. Проте навіть так у Бобровому мало хто може дозволити собі таке придбати. Шию 25 рублів одна маска. Здесь люди бідні, в основному пенсіонери, це недоступна така ціна. А ось у містах купують і по 35 гривень. 10, 3 штуки. 360. Вот, да, на Махонького. Вот это вот, да, побольше. Вот это на 8. Вот это вот побольше. Вот это на 14. Вот это на 10, девочки. Поки майстрині в маленькій кімнаті виготовляють захист для великих міст, діти на підхваті. Мама просит вот, погладить, я переношу. І от... И когда заканчивается, я тоже тому, где заканчивается, я тоже приношу. Камінь карантин. За лічені години оголошення селянки в інтернеті стало популярним. Десятки дзвінків. Дрібні замовлення містянам розвозять раз на день. Партію в 1000 штук хоче один із заводів Рубіжного. Замовили маски і медики терапевтичного відділення Сєвєродонецької лікарні. Больницю. Голубенькі і розоньки. Врачі заказують за свої деньги маски, щоб хоч чуть-чуть себе предохранить. Селяни розповідають, хендмейд багаторазовий, достатньо попрати. Нос, рот, все закрито, нічого ніде не сквозить. Шить, от, положити. В аптеках Сєвєродонецька звичайні фабричні медичні маски коштують 23 гривні, та їх розкуповують за лічені години. Іду зараз, треба ще раз просити. Кожен день обіцяли сьогодні завести. Мені треба ходити аналізи в лікарню здавати. Прийдеться брати будь-яку маску. Ось ця партія до міст Луганщини не поїде, бо з Києва затримуються резинки через перебої на пошті. На всі складові пов'язок нині дефіцит, і жінки шукають матеріал в інтернеті. Кажуть, готові шити і більше, було б з чого. Заказують Сєвєродонецьк, зараз Київ, Львов іде. Заказуються всі України. Можна було зависити її до 60-80 гривень. Ну, це наживатися на чому-то горі, це, ну, це плохо. Фінальний штрих – дезінфікувальне прасування. З однієї пари рук виходить до 150 масок на день. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас».